Дивіться у цьому випуску. У Криму відбувся обшук у будинку кримського татарина. Зв'язь з ІГІЛом є, і так далі, і так далі. Бійці АТО вимагали від президента амністії. В американському домі відбувся фестиваль кримсько-татарської культури. Вітаю, час новин на телеканалі АТР, 22 травня, 1180-й день анексії Криму. В студії Ескандер Маметов. В окупованому Криму відбувся обшук в будинку кримського татарина у селищі міського типу Єдикую Леніно. Люди з нагрудними жетонами «Поліція Росії» увірвалися у двір Надіра Мамбітшаєва. Власника будинку спершу повалили на землю і надягли кайданки, а вже потім пояснили причину та показали документи на обшук. Приводом стало нібито знайомство Мамбітшаєва зі зниклим в Сирії Енвером Меметовим. Це вже третій обшук в будинках кримських татар у справі зниклого Енвера Меметова. Я говорю, вы что конкретно ищете, говорю, они мне не говорят. Говорят, запрещенная литература есть, связь с ИГИЛом есть и так далее, и так далее. Я говорю, ИГИЛ слышу только по телевидению и в прессе, говорю, она запрещенная. Начало 10-го вся эта процедура закончилась, и меня попросили проехать в райотдел для снятия отпечатков пальцев. Но уже наши местные правоохранители уже это снимали. А эти были парни из Симферополя. Називає себе громадянином України, живе у Києві і Бахмуті Донецької області. Вважає, що Україна навряд чи поверне окупований Крим. Останній український прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов знову з'явився на українських телеекранах. Керівник управління Міністерства внутрішніх справ Криму в 2007-му, глава МВС України з 2010 по 2011 і прем'єр Криму до 2014-го став гостем на телеканалі 112. Під час інтерв'ю Могильов торкнувся теми анексії Криму, розстрілу Євромайдану і розкритикував нинішню систему внутрішніх справ України. Когда я ходил в здание Совмина и пытался после захвата здания Верховного Совета и Совмина Крыма, неизвестными людьми, так сказать, без всяких опознавательных знаков. Зелеными человечками. Да, я имел разговор с представителями администрации президента, я разговаривал с, так сказать, его руководителя СБУ Наливайченко по этому вопросу. На второй день уже был захвачен аэропорт полностью этими же, так сказать, неизвестными людьми. Бельбек или Симферопольский? Симферопольский аэропорт. Я об этом говорил. В ответ из Киева ответ такой: ну, давайте подождем, ну, давайте посмотрим. Крым на сегодняшний день формально, хоть он украинский наш, мы считаем его, но он уже субъект Российской Федерации. И это все? Я думаю, при теперешней положении и российской власти, и украинской власти мы там не решим в ближайшем будущем этот вопрос. Я очень сомневаюсь, что он будет решен. Після захоплення будівель парламенту і уряду Криму російськими військовими 27 лютого 2014-го депутати Верховної Ради ухвалили рішення про відставку прем'єра Анатолія Могильова. Того ж року він виїхав з Криму до Києва, був на допиті у Генпрокуратурі. Жодних звинувачень йому не висунули. Після цього він майже не з'являвся на публіці. Делегація України на 70-й асамблеї Всесвітньої організації охорони здоров'я виступила з заявою проти того, аби Росія стала президентом асамблеї. Виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун розповіла, що Росія веде неоголошену війну проти України, внаслідок якої загинули більше 10 тисяч людей, а ще 23 тисячі були поранені. Тому ця країна не може очолювати організацію, що зберігає мир на планеті вже понад 70 років, заявила Супрун. Політика російської окупаційної адміністрації в Криму, яка заперечує життєво важливу замісну підтримуючу терапію для сотень пацієнтів, вже призвела до десятків смертей. Майже щодня українці і кримські татари зазнають утисків та порушень прав людини, в тому числі незаконне затримання та висилка до російських трудових таборів за сфабрикованими звинуваченнями, як український режисер Олег Сенцов і багато інших. Порошенко підпише амністію. Під таким гаслом прийшов автопробіг українських націоналістів. Вони вимагали підписати закон про амністію для бійців АТО, яких звинувачують у всіх злочинах, крім тяжких. У акції брали участь Правий сектор, Національний корпус, Легіон Свободи, громадська організація С-14 та ветеранські організації. Проте як це було? У матеріалі Світлани Паламарчук.
Близько 100 машин з державними та прапорами учасників автопробігу збираються на контрактовій площі. Їх вимоги – амністія ветеранів АТО. Це злочини, які пов'язані з політичною позицією активістів, і яких було ув'язано в зв'язку з тим, що вони проявляли активну громадянську позицію. А інкримінують там їм тяжкі злочини, там будь-що можуть інкримінувати. Надія Садівнича з подругами вішають на машини фото тих, кого вимагають амністувати – Ігоря Гуменюка та Сергія Крайняка. Це також політв'язні. Вони приходять по справі 31 серпня 2015 року, по справі захисників Конституції. Вони вже майже 2 роки сидять в Лук'янівському СІЗО, і є просто нещисленна кількість їх порушень їх прав. І тобто це також сучасні політв'язні, хлопці, які воювали, які є героями російсько-української війни, які були на Майдані під час Революції Гідності. Але все одно система їх зажала в лищата, і тому ми виступаємо за те, щоб їх звільнили. На цих кадрах від 31 серпня 2015 року мітинг біля Верховної Ради України. На ньому з натовпу правоохоронців кинули гранату. 4 бійців Нацгвардії загинули, близько 150 людей отримали поранення. Вину за це правоохоронці поклали саме на Ігора та Сергія. Автоколона їхала вздовж поліцейських кордонів. Маєток Порошенка у Козині охороняли 100 поліцейських, а також нацгвардійці. Це його маєток, так? Порошенко, підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію! Один за всіх! І всі за одного! Ми звернулись в адміністрацію президента, щоб отримати відповідь на питання, чи буде президент підписувати амністію воїнам АТО. Світлана Паламарчук, Асан Ємінов, Заман, АТР. Постачання гарячої води на оболоні відновили. У ніч з четверга на п'ятницю у Києві на проспекті Героїв Сталінграду сталася аварія на тепломережі. Через витік води у ґрунт провалився асфальт. Без гарячої води залишилися десятки житлових будинків, кілька шкіл та дитячі садки. В субботу включили воду, но она не очень была горячая, а в воскресенье хорошая. Сегодня теплая вода. Ее уже утром включили, то вже була. Зараз в даний момент є гаряча вода. Відключена була, потім включили. 2 дні назад з перебоями. Ну, відключають. Я ж вам кажу, вона побуде час чи 2, потім її відключають. Не ржава, чиста вода. З 11-го вечора до 5-ї ранку у Національному музеї історії України відсвяткували професійне свято. Як пройшла ніч у музеї, бачив Олексій Шандра. В Національному музеї історії України готують виставкову залу до ночі в музеї. Працівниця музею Лілія Пушкар прикрашає експонат до головної події – історичного квесту. Ми їх поставили, тому що так у нас задача буде по нашому квесту для відвідувачів. Треба героя відправити у інший час. Відвідувачі, учасники квесту, вони мають отримати підказку, чим же саме відправити героя у свій час. І от це для них підказка. Завідувач екскурсійного відділу Людмила готує виставкову залу для однієї з груп відвідувачів, яку вона очолюватиме під час прогулянки залами музею. Ну, взагалі буде в музеї одночасно проходити 4 квести. Я клею підказки, які їм вкаже маршрут, де може бути цей герой. Ніч почалася з виступу групи «Роміан» в супроводі світлового шоу. Кожна з 4 груп відвідувачів, розгадуючи історичні загадки, шукала героя, який загубився в часі, для того, щоб повернути його в свою епоху. Екскурсовод Лілія грала жительку Київської Русі. Відвідувачі її знайшли в 15 сторіччі. Ну, цікаво, видно, що, мабуть, професійні актори є. В принципі, загадки цікаві є. Ну, просто це, напевно, більше для молодшого покоління. Мені дуже цікаво поки що, щоб ми привели своїх дітей, тому що ми вважаємо, що такі речі відбуваються у нас не так часто і не всі про них знають. Тому будемо зараз грати, будемо наших дітей вчити. Цього року відвідати нічний музей історії України прийшло близько 60 чоловік. Олексій Шандра, Асан Ємінов, Заман, АТР.
Оваціями закінчився благодійний показ фільму «Чужа молитва» режисера Ахтема Сейтаблаєва. Перегляд фільму про те, як кримська татарка врятувала єврейських дітей від німецьких окупантів, організувало консульство Ізраїлю у західному регіоні України. Художній фільм «Чужа молитва» показує історію кримської татарки Саїде Аріфової, яка двічі врятувала десятки єврейських дітей. Спершу під час фашистської окупації від нацистів, а потім у 44-му від НКВД та депортації. Это такой же подвиг, как когда праведники мира, может быть, вы слышали такое явление, это героические украинцы тоже спасали евреев. Они их прятали в своих домах, они рисковали своими жизнями, они рисковали жизнями своих детей, потому что когда немцы находили еврея в доме, они убивали всю семью. Знаете, если вы спасаете одного человека, ви спасаєте цілий мір. Виконавиця головної ролі Лілія Яценко розповіла, що лише на пробах дізналася про реальність цієї історії. До ролі готувалася дуже довго і серйозно. Передивилася все в інтернеті, все, що зв'язано з Саїде Аріфовою, всі хроніки, програму «Жді мене». Дуже багато розмовляла з режисером. Він мені розповідав взагалі там і про депортацію, як це відбувалося, де як йому це розповідали. Тому дуже дивилася багато кіно на схожу тематику. Після завершення фільму люди аплодували стоячи близько 2 хвилин. Дуже важко підбирати слова після настільки емоційного фільму. Я дуже рада, що в нашій країні знімаються такі картини. Мне кажется, что этот фильм нельзя оценивать как понравился, не понравился. Это часть истории многих народов, и он может только впечатлить. Фільм можна подивитися протягом 2 тижнів у кінотеатрах столиці. Павло Ященко, Едем Сейдалієв, Заман, АТР. Фестиваль кримсько-татарської культури відбувся в Американському домі. Гості познайомилися з народною музикою, танцями, літературою та живописом кримських татар. На заході влаштували майстер-класи з плетіння браслетів та розпису хною. Це чудово, що так багато людей прийшли сюди і разом з нами відзначали День кримсько-татарської культури тут. Фестиваль відкрив своїм виступом творчий колектив «Кримська родина». Діти розповідали вірші, співали та танцювали. Мені дуже сподобалося виступати тут, тому що це якось незвичайно, тому що в такому місці ми ніколи ще не виступали. І тут дуже привітні люди. На майстер-класі від Олега Овсієнко можна було навчитися плести браслети і тамгу з мотузок. Можно делать тамгу, можно делать просто браслеты в желто-блакитных колерах. Синий цвет идет сверху, соответственно, синий вот вы перекинули, желтый идет снизу. И потом получается желтый снизу, синий сверху. На фестивалі можна було навчитися малювати хною. Кожний узор має своє значення. Роза – это знак женщины. То есть означает замужнюю девушку, либо молодую девушку. Если это бутоны, здесь вот представлено, то это будущее потомство, либо молодая девушка, или замужняя девушка. Это гвоздика, это пожилая женщина, жизненный опыт, мудрость. Это символ молодого мужчины, юноши, тюльпан. Збірку кримсько-татарських казок презентували в рамках фестивалю. Ці тексти було дібрано із тих збірок, які вже видавалися, так, і були ті, які абсолютно були не перекладені українською мовою. Тобто вперше перекладені українською мовою, і цей переклад здійснювали викладачі Київського університету. Специфіка роботи над самою збіркою така, що, наприклад, переклади велися цілодобово. Ми могли узгоджувати переклад навіть серед ночі. Лілія Медведчук, Павло Ященко, Ельдар Ісматов, Заман, АТР.
Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Мавілєм Мухтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програму «Бугун», Осман Башаєв та Оксана Денисова. Говоритимуть про освіту для кримчан із завідуючою сектору переміщених вищих навчальних закладів Міністерства освіти і науки України Світланою Критович. Підписуйтеся на телеканал АТР, на нашому сайті та будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас.